Закони для бізнесу 3220 та 3219 вже прийняли і вони вже працюють. В цьому відео ми розберемо всі практичні нюанси, як з ними працювати, тому наполегливо рекомендую додивитися це відео до кінця, а також поділитися цим відео з друзями. Привіт! Як ви вже знаєте, мене звати Богдан Янків, я є юрист, надаю юридичні послуги приватним особам та бізнесу. Для того, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підпишіться на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами, як завжди, на відео. Рівно тиждень тому я опублікував відео, в якому розказав, як розвивається хронологія подій, як оголосили карантин і що тоді ще не було ніяких пільг для бізнесу. Станом на зараз вони вже є. Для тих, кому цікаво дізнатися, як розвивалася хронологія подій, обов'язково рекомендую переглянути попереднє відео. І от минув вже тиждень, прийнято для бізнесу чимало податкових пільг. Давайте детально розібрати, що це і як воно працює. Всіх фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі, на загальній системі оподаткування, самозайнятих осіб, такі як адвокати, нотаріуси, експерти, а також фермерські господарства, звільнили від сплати ЄСВ з 1 березня по 30 квітня. Тут варто наголосити, що звільнення, яке прийняли, передбачає звільнення від ЄСВ за себе. За найманих працівників ЄСВ доведеться платити. Про можливості того, як можна не платити ЄСВ за працівників на час карантину, я розкажу далі у відео. Наступне логічне питання, яке виникає, якщо ми звільнені від сплати ЄСВ з 1 березня по 30 квітня, то як тоді буде в кінці року зі звітом? Як потрібно буде відображати ці два місяці у звітності? Згідно поточних роз'яснень, потрібно буде просто написати нуль. Незважаючи на те, що в звітності будуть зазначені нулі, відповідно до змін до законодавства, ці два місяці все одно будуть зараховані до пенсійного стажу. Також багато хто вже справді встиг сплатити ЄСВ за березень місяць, наприклад, а дехто і за квітень місяць. Не варто хвилюватися, всі ці платежі зарахуються за наступні місяці, за травень, червень і так далі. Ніяких заяв для того, щоб ваші платежі зарахувалися за наступні місяці, робити не потрібно. Це буде зроблено автоматично податковою. Звичайно, знаючи нашу податкову, потрібно прослідкувати, чи вони дійсно це зроблять, але в принципі все має бути для більшості в автоматичному режимі. До речі, дуже важливий анонс. Ми з командою запустили телеграм-канал для того, щоб в форматі оперативного штабу публікувати вам актуальну інформацію. Обов'язково на нього підпишіться, там я ділитимусь як юридичною інформацією, так і будь-якою іншою життєвською корисною інформацією, яка буде мати для вас практичне значення. Вже зараз на нашому телеграмі є бонус, а саме додаткове роз'яснення в продовження цього відео, тому обов'язково заходьте, читайте та підписуйтесь на телеграм-канал. Перейдемо до іншого наступного важливого податку, а саме єдиний податок. Він актуальний для всього малого та мікробізнесу. Перша, друга, третя група не звільнені від сплати єдиного податку, його доведеться платити. Проте є деякі практичні нюанси, які дозволяє зробити чинне законодавство з єдиним податком. Зокрема, перша та друга група, які перебувають на єдиному податку і не мають найманих працівників, можуть написати заяву на відпустку і за квітень місяць не заплатити єдиний податок. Детальна інструкція про те, як подати заяву в електронному кабінеті через податкову і не платити єдиний податок у квітні місяці, є за посиланням під цим відео. Обов'язково заходь та завантаж. Додатково акцентую, відпустку може взяти лише перша та друга група, які не мають найманих працівників. Фізичні особи-підприємці на третій групі не можуть взяти податкової відпустки. Проте інша додаткова можливість для бізнесу – це введення мораторію на перевірки з 1 березня по 31 травня. Окрім того, що введено мораторій, також відмінено і штрафи за порушення податкового законодавства, а також відмінено пеню. А це означає, якщо ви на практиці просто не будете платити єдиний податок, починаючи з 1 березня до 31 травня, то для вас не буде застосована штрафна санкція. Перша, друга група можуть собі спокійно взяти на один місяць відпустку і не платити єдиний податок, і заплатити аж потім 31 травня. А третя група, яка має звітувати вже в квітні, може заплатити єдиний податок аж до 31 травня. Також важливо знати, які підприємства мають працювати під час карантину. Кожна міська рада окремим своїм рішенням встановлює перелік підприємств, які можуть працювати на території міської ради. В більшості по всій країні можуть працювати продукти харчування, аптеки та автозаправочні станції. Проте для деяких категорій підприємств в різних регіонах встановлені також і можливості, що вони можуть працювати теж. Наприклад, спеціалізовані магазини з харчування, ветеринарні аптеки і таке інше. До речі, я згадував про свій телеграм-канал,
так от в ньому є пост з переліком всіх рішень місцевих органів великих міст, і є там чіткий перелік підприємств, які можуть працювати в кожному місті. Запрошую тебе його переглянути. Як я вже казав спочатку відео, дійсно заборонені всі перевірки, але ваші підприємства можуть перевіряти на предмет дотримання карантину. Цю перевірку можуть проводити поліція, Держспоживслужба, епідеміологи та санітарні лікарі. Штраф за роботу вашого підприємства під час карантину може становити від 17 до 34 тисяч гривень. І дійсно вже є перші протоколи, а також навіть перше судове рішення, згідно яких справді на підприємства накладають такі штрафи. Тому реальність застосування покарання за роботу під час карантину є. Важливо також задіти і питання кадрів, як бути з працівниками та з податками за працівників за весь цей час. Згідно закону номер 530, підприємства мають право за згодою працівників відправити на неоплачувану відпустку всіх своїх працівників на підприємстві на весь період карантину. Відповідно, якщо працівники в неоплачуваній відпустці, їм не потрібно нараховувати заробітну плату. А якщо нема заробітної плати, то відповідно не треба стягувати військовий збір, ПДФО та не потрібно сплачувати ЄСВ. Інший варіант, більш негативний, це звільнення штатом. Якщо ви не хочете платити податки, відповідно потрібно звільнити працівників. Зараз в мережі гуляє інформація про те, що за звільнення під час карантину штраф 51 тисяча гривень, але тут потрібно звернути увагу, що це 51 тисяча гривень за неправомірне звільнення. Якщо ви просто пишете заяву за згодою сторін, то за це штрафу в розмірі 51 тисяча та й будь-якого іншого штрафу не буде. Є ще самий третій, простий, банальний варіант. В зв'язку з тим, що нема перевірок і штрафів з 1 березня по 31 травня, то можна просто нічого не робити, не платити зарплату, не платити податки, але з урахуванням того, що до 31 травня ви встигнете виправити всі ці помилки, бо з 1 червня вже будуть застосовуватися штрафні санкції. Окрім того, ніхто і не відміняв подачу в податкову звітності. Зокрема, останній день подачі будь-якого податкового звіту в зв'язку з карантином є 31 травня. Наприклад, ДФ-1 або звіт за єдиний податок для третьої групи потрібно подати аж до 31 травня. А всі звіти по ЄСВ потрібно подати до 30 квітня. Сподіваюсь, що тобі це відео було корисним і ти зможеш скористатися практичними порадами з мого відео, а також з мого телеграм-каналу. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши мені їх в коментарі. Став цьому відео лайк. Підписуйся на YouTube-канал, підписуйся на Telegram, а також читай сайт. Обов'язково постав на YouTube-каналі дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.